154 роки національному гімну. Понад півтора століття тому українці вперше публічно заспівали «Ще не вмерла Україна». Сьогодні ж наш славень гучно лунав у серці Львова. Виконували державний гімн кілька сотень містян і туристів. Буквально за декілька хвилин на площі перед Львівською ратушею виконають гімн України. За попередніми підрахунками, зараз тут зібралося близько 3000 людей, аби заспівати гуртом «Ще не вмерли України». На площі перед міською ратушею згуртувався чималий натовп. Студенти, школярі, правоохоронці, рятувальники, представники духовенства і влади, а також звичайні перехожі, готові виконати державний гімн України. Усі ці люди на декілька хвилин полишили усі справи, аби у супроводі духового оркестру віддати належне національній символіці. Подзвонили, вирішили вибрати наш оркестр. Цього року, що цікаво, ще був наш шкільний хор «Тоніка», який у супроводі оркестру, власне, провів це все дійство для всіх хорів, які тут були присутні на площі. Ті, хто нині виконував славень, переконані, такі заходи неабияк гуртують народ та піднімають патріотичний дух. Це дуже важливо, тому що Україна перебуває в такому стані, і ми маємо підтримувати її, бодай навіть морально, або просто словами. Ну, я думаю, що ці слова є дуже символічними, і ми вдумувалися, коли говорили їх, і це є дуже важливо для українського народу. Можна проводити гімн, можна читати вірші Шевченка, Франка, можна співати пісні Івасюка. Найважливіше, щоб люди відкрили свої серця, душі, і нарешті зрозуміли, що від них все залежить. Минуло 154 роки з дня, коли українці в Перемишлі під час першого в Західній Україні шевченківського концерту вперше публічно виконали гімн України. Студентство, громадські організації, всі, хто мав бажання, гості міста, перехожі, всі, хто побачив, десь прочитав, почув, прийшов і заспівав гімн. Але відчувалося так на голос, що було дуже багато людей. Вірш Павла Чубинського, покладений на музику Михайла Вербицького, отримав статус державного гімну Незалежної України 15 січня 1992 року. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін. Правда тут.